Збільшення зарплат – це ключове. Сьогодні люди, більшість людей отримують дуже низьку зарплату і вимушені усе віддавати за комуналку. Я можу навести масу прикладів, коли люди не можуть елементарно платити за комуналку, за медичні послуги. От ви мені розказуєте про медичну реформу, повернусь кілька слів про неї, скажу. У Благовіщенську на Кіровоградщині я познайомився з пані Вікторією. Вона мені розказала свою історію. Її мама, у неї ниркова недостатність. Їй треба тричі на тиждень поїхати у Звенигородку, це 140 кілометрів туди і 140 кілометрів назад, на гемодіаліз. Тричі на тиждень 70-літня жінка їздить по тих роздовбаних дорогах на гемодіаліз, бо інакше вона не виживе. Платить тисячі гривень за гемодіаліз, за доїзд, за приїзд, труситься по тих дорогах. А в сусідній Умані гемодіалізу немає, а в Благовіщенську гемодіалізу немає. От вам і вся медична реформа. І людей влада фактично не залишила альтернативи. Або заплати свої копійчані доходи за комуналку і не буде за що купувати ліки, або заплати за ліки і не буде за що купляти комуналку, як я плати за комуналку. Ось днями я був на Тернопільщині у пані Євгенії, інвалід першої групи, бабуся 72 роки, 1900 гривень пенсія. Усі 1900 гривень віддають за газ. Тримаю двох корів, вони не годують, не хватає грошей. В аптеку не ходить, крім газу нічого не платить, більше ні на чого немає. Тому ми пропонуємо максимум 15% доходу сім'ї за комуналку, все, що вище, за рахунок субсидій, компенсація з бюджету. Де взяти на це гроші? Перше, справедлива ціна на газ, а не так космічна, несправедлива, яка є. Тому ми вимагаємо скасування рішення уряду про підвищення цін на газ, щоб увесь газ вітчизняного видобутку йшов на потреби житлово-комунального господарства, ввести мораторії на підвищення вартості житлово-комунальних послуг і ключове – реальна енергонезалежність країни – це збільшення видобутку власного газу, вугілля, нафти, торфу, інших енергоносіїв. 3 мільярди доларів минулого року заплатили за російське вугілля. Українські шахтарі голодають, їхні сім'ї сидять без куска хліба. І нам хтось каже, що шахтарі жирують. На російських шахтарів 3 мільярди з бюджету українського є, на українських шахтарів Червонограда, Волині, Донбасу, кажуть, грошей немає. Торфозаводи, які закрили в Україні, альтернатива дорогому газу. Чому влада цього не робить? Тому що всі, хто сидів на газовій трубі, нажили мільярди, поховали в офшорах, залазять у кишені до кожного українця. Подивіться голову Нафтогазу Коболєва. 6 мільйонів гривень зарплата, 1,5 мільярда гривень премія. Граблять, залізли в кишені до кожного пенсіонера, до кожного інваліда, до кожної сироти, ограбили і виводять в офшори за кордон. Тому наведення порядку, унормування оплати праці керівників державних компаній, справедлива ціна на газ, збільшення видобутку власних енергоносіїв, збільшення заробітних плат, захист тих, хто потребує субсидій, а не так, як сьогодні, що дітей з хати треба виписати, щоб отримати субсидію, бо латають дірки в бюджеті за рахунок самих нужденних. Обирають людей і розказують, що всіх захищають. Подивіться зростання заборгованості за комуналку після підвищення цін на газ. На 30 мільярдів гривень. Чому? Тому що в людей нема грошей платити. Всі, хто йдуть на вибори, пам'ятайте, 1 травня на 40% опять піднімають ціну на газ. Сьогодні людей дурять монетизацією. Дали 1000 гривень, а платіжку в 3 рази більшу принесуть після виборів. Оцей обман треба припиняти і реально захищати людей через збільшення зарплат, відновлення економіки, щоб люди мали гроші і щоб не грабили на комуналці. Дивіться, щоб справедливо знизити ціни на газ, це можливо буде, коли Україна буде забезпечувати себе газом сама, а ще краще експортувати. Нині Україна видобуває 20 мільярдів кубометрів, а витрачає 35 мільярдів кубометрів. Скільки років, за вашими оцінками, піде на те, щоби видобувати досить? Зміна політики нинішньої, яку проводить влада, фактично політика сировинної колонізації, дозволить Україні за 3-5 років вийти із газової залежності. Я пропоную до нуля знизити податки для компаній, які видобувають вітчизняний газ, вугілля, торф, зелену енергетику, щоб несли гроші, щоб більше видобували, щоб ми не залежали від імпортного газу, щоб створювали робочі місця для наших людей, щоб платили податки до нашого бюджету, щоб ми не побирали
за кредитами до Міжнародного валютного фонду, дайте нам, бо нічим заплатити за імпортний газ. Нам не треба імпортний газ. Ми займаємо друге місце в Європі після Росії по запасах розвіданого газу. Ми живемо на торфі, де 2 мільярди тонн торфу, на 500 років розвіданих запасів вугілля. І ми ходимо з цією політикою, жебракуємо по всьому світу, побираємося. Виявляється, з ЮАР, з Америки дешевше привезти вугілля, ніж купити в Червонограді чи на Волині, чи пригнати газ із Російської Сибірі дешевше, ніж в Україні видобути газ у Харківській, Чернігівській чи в Сумській області. Я вам скажу, що це таке. Це корупція чистої води. Тому що граблять людей і перекладають все це на кишені українців. Ну, ви фактично самі визнаєте, що для того, щоб знизити тарифи, потрібно щонайменше 5 років, тому що, ну, що ні, тоді зросте видобуток. Ні, тарифи можна знизити зразу. Я говорю про те, що на 3-5 років... Ні, і зараз знизити зразу і покривати коштом бюджету ці гроші? Ні, значить, сьогодні абсолютно реально знизити вартість тарифів, менше слухати МВФ, переглянути всі міжнародні угоди, у тому числі з МВФ, і ті угоди, які роблять Україну сировинною колонією, які забирають в українців роботу і зарплату, мають бути або розірвані, або переглянуті. Зниження тарифів можливо вже зараз, коли справедлива ціна на газ, енергомодернізація, і ключове – це збільшення видобутку власного газу. Дорога в тисячу лі починається з першого кроку. Якщо сьогодні радикально не міняти податкову систему в інтересах інвесторів, в інтересах реальної енергонезалежності, в інтересах нових робочих місць для українців, ми ніколи не будемо незалежними. Більше того, беремо нові кредити, щоб повернути старі кредити. Це порочне коло треба розірвати. Як його розірвати? Як знизити тарифи? Як зробити, щоб економіка була успішною? Підтримка і максимальне сприяння національним виробникам. Дешеві кредити, низькі податки, інвестиційні стимули, підтримка тих, хто інновації робить, тих, хто видобуває, тих, хто піднімає зарплати, щоб зупинити трудову міграцію, щоб вернути людей із-за кордонів. Сьогодні молодь тікає по закордонах, а пенсіонери помирають, тому що влада 5 років їх грабила, не залишаючи альтернативи. А тепер перед виборами за місяць згадали, почали боротися з бідністю. 5 років до цього грабили, тепер місяць долають бідність, щоб знову через після виборів знову 5 років грабити. Ви, власне,